Доброго дня, шановні колеги. Раді вітати вас на прес-конференції. Зараз я коротко розкажу про ситуацію, яка склалася і чому ми сьогодні зібралися на даному заході. Тиждень тому, 24 травня, за словами правоохоронних органів, була проведена наймасштабніша антикорупційна операція в Україні. Новини про затримання 23 податківців розійшлися по всіх українських телеканалах. І ще кілька днів після цього генеральний прокурор України Юрій Луценко спільно із заступником, військовим прокурором Анатолієм Матіосом відвідували ефіри українських телеканалів і говорили про результати даної операції. Що ж ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо ряд затриманих, які випущено під заставу, а також частина залишається під вартою. І сьогодні зібралися юристи і громадські діячі, які створили ініціативну групу, щоб прокоментувати з юридичної точки зору дану справу і висловити перспективи і коментарі. Тож детальніше про це нам розкаже український громадський діяч, відомий адвокат, кандидат юридичних наук та голова адвокатського об'єднання Войченко і Дульський. Сергій Войченко, вам слово. Прошу. Доброго дня. Спонукало мене взяти участь в сьогоднішній прес-конференції грубе порушення прав та законних інтересів осіб, яких дійсно затримали. І затримали не тільки 23-го числа, тому що насправді варто розібратися, що ж це за таке гучне кримінальне провадження, завдяки якому була навіть авіація вперше, можливо сказати, в історії так широкомасштабно проведено. Задіяно велика кількість правоохоронців, майже, ну, повідомляли цифру про 454 обшуки. Що ж це за таке кримінальне провадження по злочинній банді, як сказали Януковича, за часів податкової? Відразу скажу, що для нашого адвокатського об'єднання податківці, колишні податківці, ми не почали займатися цією справою 23 травня. Насправді про цю справу ми займаємося цією справою, і податківці є нашими клієнтами вже досить давно. А саме ж провадження. Почнемо з самого провадження, потім я поступово підійду до результатів. Отже, ми почули про гучну спецоперацію, яка готувалася за допомоги Насірова. Недаремно зараз по мережі гуляє такий жарт: весна покаже, хто де Насіров. І досить таки весна показала. А що ж таке це провадження? А це провадження дуже цікаве. Це провадження виділено з матеріалів, ну, знаєте, як то наперсточники на вокзалі беруть три стакани і починають крутити цими стаканами, намагайтесь зловити кульку. Так, з номерами кримінальних проваджень поступає прокуратура. Насправді, кримінальне провадження, в рамках якого 23 травня 2017 року широкомасштабно затримували всіх податківців, було, а тепер прошу всіх звернути увагу на дату, зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань 31 березня 2013 року. Ще раз, 31 березня 2013 року було зареєстровано кримінальне провадження, з якого потім почали виділяти оці шматки. І коли вам кажуть, що це кримінальне провадження було зареєстровано, наприклад, в травні 2017 року, воно не було зареєстровано. Воно було виділено і зареєстрували. Знову ж таки, пригадуємо дуже характерний приклад про вокзал і злови м'ячика. Дуже характерно це описано, продемонстровано в фільмі «На Дерибасовській хороша погода» або «На Брайтон Біч опять ідуть дожді». До речі, крутив ці шарики лейтенант Циганьонок. Тому дуже це характерно. Що ж відбулося далі? За логікою прокуратури, всі податківці у всіх
затриманих. Підозра починається зі слів: у 2010 році Янукович став президентом України. Ну, звичайно, більшої дурниці вигадати не можна було би, з урахуванням того, що фактично за рік до свого бігства Янукович, Клименко, Азаров і всі інші вирішили зареєструвати кримінальне провадження стосовно своєї організованої банди, і ще рік вони його розслідували і намагались встановити. Виходячи з логіки, яку за собою переслідує прокуратура, наприклад, якщо в податковій інспекції було 50 тисяч суб'єктів господарювання, і один із цих суб'єктів господарювання був так званий, як вони кажуть, системним підприємством, то відповідальність має нести начальник податкової інспекції. Прекрасно. Виходячи з такої логіки, якщо в Києві відбулося вбивство в якомусь районі, то начальник відділу поліції має йти в в'язницю. Це його проблема, що він не знав. Він теж співучасник. Як тоді у нас весь автодор би сидів у в'язниці з урахуванням кількості ДТП за вини поганої якості доріг. Про яку-небудь персональну відповідальність говорити і годі. Тому що всі підозри, всі повідомлення про підозру написані Ctrl-C, Ctrl-V. Копіювати, вставити. Поясніть, якої логіки слідує слідчий, коли вміняє, наприклад, людині період діяльності так званого програмного підприємства, коли людина в цей період взагалі в інспекції не працювала. Звичайно, як можна надати оцінку цього юридично? Коли в судовому засіданні сторона захисту вказує судді, що перепрошую вашу честь, а як ви слухаєте справу, коли в клопотанні про обрання запобіжного заходу нашому клієнту, в обґрунтування розміру застави, прокурор посилається на неіснуючу норму кримінально-процесуального кодексу. Я це стверджую. Чому? Тому що ця норма була змінена в грудні 2016 року. Не розумію, що в прокуратурі старі кодекси. А законодавство не читають. Суд, незважаючи на це, під якимсь незрозумілим тиском, тому що пожежні машини чергували як на вулиці Гайцана, Христовий провулок, так і на вулиці Хрещатик, після певних заяв. Абсолютно не усвідомлюючи, почали це розуміти. Коли ми заявляємо клопотання, що відповідно до кримінально-процесуального кодексу безпосередність дослідження доказів має бути обов'язково судом враховано. Ось є свідок, який розповідає, чомусь, правда, підписи свідка дуже схожі з підписами слідчого, який його допитував. Прокурор каже, ні-ні, це ще рано цього свідка розкривати. Це дуже-дуже важливий свідок. Що ж відбулося далі? А, саме цікаве ще, які підстави були вказані щодо затримання всіх податківців. Що ці особи були затримані військовими прокурорами, оскільки вони підозрюються в тому, що вони начебто будуть намагатися сховатися від розслідування кримінальних проваджень, які підслідні Національному антикорупційному бюро. Це прямо вказує військовий прокурор. Поясню в чому. Десь прокурор трохи правий, але в одному тільки. Що кримінальне провадження, відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України, якщо це кримінальне провадження стосується особи, а саме безпосередньо колишнього президента України, підслідне виключно Національному антикорупційному бюро. Я вам скажу більше. Всі докази, зібрані військовою прокуратурою, є недопустимими. І вони зібрані з порушенням правил підслідності і не можуть прийматися незалежним безстороннім судом. Жоден із суддей Печерського суду при обранні запобіжного заходу, на моє переконання,
не мав права обирати запобіжний захід. Вони мали вказати безпосередньо військовій прокуратурі, що це не підслідний, а ми про це говорили, військовій прокуратурі злочин, і що це має розслідувати безпосередньо Національне антикорупційне бюро. І слухати має Солом'янський суд за місцем знаходження безпосередньо Національного антикорупційного бюро. Якщо ж говорити про більш глибші такі деталі, ну, наприклад, щодо розмірів застави. Розміри застави визначалися, називається, пальцем в небо, тому що в обґрунтування цього прокуратура навела список майна, який начебто є у затриманих. В список майна, щоб ви зрозуміли, потрапили об'єкти, які, наприклад, ну, для прикладу, люди продали 2-3 роки тому. Сюди їх включили. В список об'єктів потрапили машини або об'єкти, належні братам, вірніше, колишнім дружинам рідних братів чи сестер або чоловікам, з якими теж вже розлучились. Ну, хіба що ще собачу буду не вписали. Коли це почали, як оцінювали майно податківців? По середній температурі, знаєте, як в лікарні, в одного 36,6, в другого 37, третього 40, а четвертий лежить у підвалі, в нього 0. Ну, середня температура по лікарні 36,6. От вони порівнюють. Є, наприклад, квартира, вона у людини, вона ніде не продається, ця квартира, вони беруть, що в цьому районі, без врахування ремонту, без врахування нічого, квартира коштує скільки? Ну, тоді давайте, нехай вона коштує середню, усередньону частину беремо. Або, наприклад, будинок в районі, в одному із сіл, в цьому селі ні один будинок взагалі не продається. Ну, не посчитали, що в цьому районі є друге село, де продаються будинки. Ну, давайте візьмемо за основу вартість будинка в другому селі. Це, знаєте, як порівнювати квартиру на Троєщині і на Андрі Барбюса. Ну, вона ж теж в Києві. Вартість, от таким чином визначали вартість цього майна. Зрозуміло, що, наприклад, якщо брати щодо наших клієнтів безпосередньо, то жодного документу за підписом затриманих, от я говорю за наших клієнтів, прізвища я називати не буду, але повірте, це просто лишнє, на моє переконання, немає. В матеріалах немає жодного документу за підписом клієнта. Навіть таємничий свідок, утаємничений, не дає жодних показів щодо нашого клієнта. Що ще покладено в основу обвинувачення, або підозри так звані? Поклали анонімне звернення анонімних співробітників Державної фіскальної служби. Ну, знову ж таки, я розумію, що закон України про звернення громадян, мабуть, ніхто не читав. Прокуратурі, тим паче в військові. Тому що закон про звернення громадян чітко говорить, що анонімні звернення, де не зазначено прізвище, ім'я батькові заявника і відсутній підпис, відсутня адреса заявника, не розглядаються. Проте, це звернення було долучено до матеріалів кримінального провадження і на підстав і покладено в основу підозри нашим клієнтам. На наші всі заперечення судді просто відмовчувались. Наших клієнтів, наприклад, коли обирали запобіжний захід, ми взяли дві ухвали суду, порівняли. Відрізнялось тільки прізвище клієнта. Все інше написано слово в слово. Скажу навіть більше. Після затримання наших клієнтів були подані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України скарги на незаконне затримання. Ці скарги так і не були розглянуті, абсолютно протизаконним способом, навіть без нашої участі, були передані судді, який розглядав уже безпосередньо клопотання про тримання під вартою. Просто взяли і об'єднали. Хоча насправді цього робити не можна було. Що ж відбулося далі? Далі починаються відбуватися дуже цікаві метаморфози. Я вам скажу так, що прокуратура з цим кримінальним провадженням до суду йти дуже не хоче. Тому що одна справа зараз так швидко все показати, поламати людей, але треба потім доказувати. Треба потім доводити всі обставини, про які зазначено в цьому повідомленні про підозру, а подальшому обвинувальному акті. Цього немає. Що ж далі роблять? А далі відбуваються дуже цікаві ситуації в кращих традиціях, я навіть не знаю яких років, тому що і тут все в перемішку.
і, мабуть, 17-й, і, мабуть, 37-й, тому що людей просто починають всіх ламати на угоди. Ламати жорстко, з погрозами. Зараз ті, хто не хочуть йти на угоди, їм зараз обіцяють нові статті Кримінального кодексу, що зараз проти них порушать ще багато-багато статей. Ну, а ви потім доводьте, раз ви такі вперті. Основна задача була людей позакривати. Скажіть, чи були підстави закривати людину, наприклад, яка жодного разу не виїжджала за кордон? Які були підстави? Яку затримали вдома? Які були підстави, коли ми говоримо про події 2011 року? Кримінальне провадження зареєстровано 31 березня 2013 року. В травні 2017 року затримувати цю людину. Які підстави? Жодних підстав. Жодних правових, жодних законних підстав. Все це кримінальне провадження – це велика мильна булька. І може воно триматися тільки на слабких людях. На слабких, безхребетних, яких може зламати прокуратура, які можуть піти на підписання угоди. Тому що, звичайно, ну, виходячи з логіки, будь-кого, нічого не пояснюючи, можна посадити, заграти років на 10, і десь в глибині душі він буде знати за що? Ну, виходячи з логіки прокуратури, так, мабуть, і мало би бути. Насправді, скажу вам більше, що станом на сьогоднішній день не відкриті всі матеріали кримінального провадження. Але щодо самих збитків, то хотів би сказати, що там взагалі застосований, ну, люди, які дійсно розуміються в податковому законодавстві, юристи, професійні податківці, коли бачать, як прокуратура вирахувала 96 мільярдів, про які вони так гучно заявили, то вони кажуть, що це ноу-хау взагалі в оподаткуванні. Тобто воно не просто не відповідає вимогам чинного законодавства. Знаєте, можливо, грубо прозвучить, але якби у бабці було щось, то вона би була дідусем. Оце так, виходячи з позиції. Тобто підрахунок, який використаний, і методика, яка використана при обрахунку цих 96 мільярдів, вона нічим не затверджена, вона є абсолютно неприпустимою, а ті висновки, якими вони начебто поклали в основу висновки експертів, вони, звичайно, будуть спростовані, ну, це вже буде під час, звичайно, судових, відкритих судових засідань, на яку в першу чергу запрошуємо і громадськість, тому що лише активна увага громадськості до цієї справи і висвітлення в засобах масової інформації, тому що ми вже бачимо, наприклад, проходить паралельний процес з Януковичем, да, і в Оболонському суді. І ми бачимо, як на фоні цього процесу, наскільки побудоване абсолютно обвинувачення військовою прокуратурою. Ну, знову ж таки, якщо говорити про те, що чому військова прокуратура, це вчергове є загадкою. Тому що у нас взагалі, звичайно, простіше займатися солодкими податківцями, ніж в зоні АТО проводити дійсно ті, ну, проводити безпосередні ті функції, які покладені на військову прокуратуру. Тобто, то, здавалось би, всі питання з розкраданням військового бюджету вирішені. Вирішені всі питання військовою прокуратурою щодо належного правопорядку в Збройних силах України. В нас немає нещасних випадків, немає п'янки в зоні АТО, немає інших випадків, які безпосередньо підслідні і військовій прокуратурі, і на які вона би мала реагувати. У нас всі сили військової прокуратури, тому що коли ми подивилися, ну, уявіть на секундочку, більше вони розповідають, що більше 500 військових прокурорів було задіяно. Я вам хочу сказати, що зібрали з усієї України. Тобто навіть, ну, це надзвичайно було велика кількість. Люди просто не займалися іншою роботою, займалися тільки цим. Тому станом на сьогоднішній день, звичайно, можна ще багато говорити про ті несостиковки, які відбувалися і в судових засіданнях, і про те, наскільки ці затримані. Я вам хочу сказати, для здивування, я, знову ж таки, я не можу називати прізвище, але один із затриманих є учасником антитерористичної операції. Я вам скажу більше,
Людина, яку звинувачують в участі в злочинній банді Януковича, у мене на руках є копія люстраційної її справи. Та Генеральна прокуратура пише, що питань до цієї людини немає. Де Служба безпеки пише, що питань до цієї людини немає. Де Мін'юст пише, що закон України про очищення влади до цієї людини застосовувати не потрібно. Де Податкова пише, що все майно, яке є в цієї людини, здобуте законним шляхом, відображено в деклараціях, перевірено і питань немає. Де Державна судова адміністрація пише, що питань немає. І є де висновок, що ця людина пройшла перевірку відповідно до закону України про очищення влади. Це ті сюрпризи, які ми готуємо, це одиниці. Це я так, знаєте, привідкриваю деякі невеличкі сюрпризи для військової прокуратури. Тому я запрошую громадськість, як даби дурь кожного була видна, щоб ви побачили, наскільки це все є велика фікція. Тому що зрозуміло, що за вертольотами, зрозуміло, що за автомобілями спеціального призначення. Наприклад, я, коли адвокат приїхав на один із обшуків, мене зустрічали з направленими на мене автоматами. Я адвокат, я як є, то приїхав. Моя зброя – це ручка. І це мій розум. І це абсолютно спокійно. Я розумію, що кидатися, ми вас не допустимо, вас сюди не будуть. Я вже мовчу про інше питання, коли абсолютно з грубою силою там, тебе виштовхують з того обшуку. Та нема питань. Коли на тому обшуці не знаходять жодного документу. От давайте на секундочку уявляємо. Мета для проведення обшуків. Тобто, що? 2011 року всі податківці, знаючи, що рано чи пізно за ними прийдуть, спеціально для військової прокуратури на всіх 454 адресах зібрали трошки податкової звітності всіх підприємств і сиділи, як Проня Прокоповна, пані вже лягли і просять. І чекали, коли ж прийде військовий прокурор. Дивіться, нам показали все. Золото, брильянти, гроші. Хоч один документ, який має відношення до цього кримінального провадження на 454 обшуках. Ну, може, зараз після прес-конференції щось намалюють, я не здивуюсь. Вам показали? Ні. Вам показали величезні статки, так звані. Але ще раз говорю, що по деяким людям є навіть перевірки, що то все законно. Тому такі несостиковки, вони і будуть надалі. Ну, уявіть собі на секундочку, знову ж таки, нам розповідають, що є люди, які підписали угоди. Я вам скажу, ці угоди не варті навіть того паперу, на якому вони написані. Що може підписати? І скажіть мені, чи є свідком злочинної групи Януковичу особа, яка загрожує покарання величезне, тюремне? Яка знаходиться під тиском військової прокуратури. Чи дасть вона об'єктивну інформацію, правдиву інформацію? Ні. А яку вона дасть інформацію? А вона дасть тільки ту інформацію, яка є брехливою. Будьте здорові, от правду кажу. Яка є брехливою, яка є неправдивою, яка є написаною виключно прокурорською мовою, не з мовою податківця, а прокурорською мовою. І лише ця інформація кладеться в основу обвинувачення. А людям, які підписують угоди, їм пропонують, да, ви отримаєте умовний термін покарання. Не всі бійці, не всі воїни, не всі є хоробрими. Дехто здається, на жаль. І, на жаль, на підставі цих так званих капітуляцій, це не перемога. Це, знаєте, це все рівно, якщо б, наприклад, чемпіон світу по боксу у важкій вазі вийшов би на телебачення, ну, наприклад, на свободу слова, і казав, я забрав цукерку у першокласника, от який я молодець, подивіться. І ви знаєте, він навіть нічого не міг мені зробити.
Він навіть сам її мені віддав, бо я ж тільки підійшов і сказав, дай. Ну, зрозуміло, коли в нього, вибачте. Та це, ну, це смішно, може, виглядає, але це, якщо порівнювати, як ламають в цьому кримінальному провадженні. Грубо і безтактно, з погрозами для рідних і близьких. Тому зрозуміло, що дехто з людей цього тиску не витримує. Ну, це так, знаєте, коротко, щоб пройтися по тому, що відбувається. Можливо, можна було б ще сказати про те шоу, яке влаштували потім для того, щоб в Печерському суді, для того, щоб це продавити. Але зараз призначені апеляції. Насправді подані всі апеляції, подані як апеляції як стороною захисту, так і прокуратурою подані апеляції. Уже перші засідання відбулися, ще засідання не відбулися жодним разом, жодного разу не відбулися засідання по розгляду по суті, тому що з Печерського суду до цього часу матеріали до апеляції не надійшли. Ну, дуже велика відстань, ви ж розумієте, поки треба довести, поки і так далі, знову ж таки. Ну і, знаєте, на сам кінець свого невеличкого такого виступу, тому що будуть питання, буду відповідати, хотів би сказати, що, мабуть, дійсно, влада завжди поважає права особистості до тих пір, поки особистості про свої права не заявляють. Так і відбулося в рамках цього кримінального провадження. Очевидно, що ми будемо мати, зараз почнеться ще судове слухання одного цікавого також кримінального провадження, так званого відшкодування ПДВ. Я, користуючись нагодою, вже не в рамках сьогоднішнього питання, але я не можу цим не скористатися, тому що майже рік тому ми в цьому ж прес-центрі проводили прес-конференцію, і ми говорили про те, як, наприклад, Клименко оголошували про підозру, то направляли на неіснуючі адреси, де він ніколи не був прописаний, а потім казали, що і ніколи навіть не проживав, навіть і ніколи не бував на тих адресах, і казали, що він, ну, вже вважається підозрюваним в цьому кримінальному провадженні, чи, наприклад, для когось не було би показовим, коли Голосіївський, замітьте, не Печерський суд слухав по можливості дати заочне засудження, да, і коли вранці приїхали певні керівники військових прокуратур, якось раптом постановили певне рішення. Ну, зрозуміло, що тиск, він був, є і залишається. То я ж, продовжуючи, зараз починається розгляд ще одного цікавого кримінального провадження щодо так званого відшкодування ПДВ, користуючись нагодою, запрошую, ми будемо давати відповідні анонси, запрошую в це кримінальне в розгляд цього кримінального провадження всіх бажаючих, щоб ви зрозуміли, що зібрано стороною обвинувачення, зібрано 264 тома. Стороною захисту станом на сьогодні зібрано адвокатське досьє 160 томів. Ми готові до розгляду цього кримінального провадження, готові надати прокуратурі і громадськості свої. Зразу скажу, що те кримінальне провадження, якби слухалось безстороннім судом в будь-якій європейській цивілізованій державі, воно б не мало жодної судової перспективи. І якщо не буде тиску на суд, то я переконаний, що всі із затриманих 23 податківців, якщо не буде прямих, я говорю, наприклад, навіть за своїх клієнтів, якщо не по тих підозрах, які є в них сьогодні, вони не мають судової перспективи. Жодної, жодного доказу немає. Я вам скажу більше, ну, було би цікаво допитати Януковича, наприклад, чи знає він, що в місті Києві є взагалі там, наприклад, Солом'янський чи Святошинський райони. Ну, очевидно, до сих пір він про це не знає. Я про Святошинський знаю, там же там його допрашували. Ну, можливо. Він тепер вже знає. Да. А тому... на той час навряд чи навіть підозрював. Да. Тому, ну, от розумієте, отакі ці несостиковки, коли це все відбувається. Ну, знаєте, до речі, от просто вже, щоб було зрозуміло, чим же підтверджується участь податківців в злочинній групі Януковича? Ніколи не здогадаєтесь. Наказом про призначення посади. Правильно, колега. Наказ про призначення на посаду – це є єдиний документ, який підтверджує, що вони взяли участь в злочинній організації Януковича. Розподілом ролей. Уявляєте, так? А розподіл ролей, так. Сидять, може, гірні на хонці,
згідно 255 статті, яку їм всім шиють, тобто злочинна організація, Янукович, Клименко, Азаров, хто там ще, і всілякі голови районних ГПА. І разом всі на кожному пеньочку сидять і разом зі страусами організовують злочинну групу і розподіляють ролі. Ну, уявляєте, взагалі, скільки щаблів між Януковичем і тими людьми, яких взагалі закрили по цій справі. І їм шиють 255-ту. А знаєте, хто шиє? Прокурори, які працювали за часи... А хто шиє? А шиють прокурори, які працювали за часів Януковича. Ні, Сергій, тут все проще. Є в кожній налоговій інспекції, в кожній обласній організації, ну то везде, то є наказ про розподіл обов'язків. Вот. Поэтому, то есть, вот тоже задокументировано, то есть, если до этого доводить вообще, ну, получается, до абсурда. Потому что вот если посмотреть на это дело просто глобально, как бы это тот же ущерб, да, 96 миллиардов глобально, то у меня, ну как бы я сам работал в налоговой на разных должностях, и начальником инспекции был, и начальником областного подразделения был. Так вот, у меня вопрос возникает, а почему, когда эти схемы действовали, когда, собственно говоря, они вводились, вот под этим документом они вводились с 2011 года, и в это же время мы смотрим, и видим, что налог на добавленную стоимость, мобилизация налога на добавленную стоимость растет. Причем растет скачкообразно. В некоторые месяцы в два раза идет рост по мобилизации налога на добавленную стоимость. А просто не для профессионалов. Основной смысл деятельности конвертационных центров, так называемых, это не в том, чтобы безналичные деньги превратить в наличные. Это в том, чтобы минимизировать обязательства по налогу на добавленную стоимость. То есть вот формируется фиктивный НДС, за счет которого сворачиваются обязательства и платится меньше НДС. То есть, если есть схема, то НДС должно платиться меньше. Так вот, с конца 2010-го в 2011 году мы наблюдали скачкообразный рост мобилизации налога на добавленную стоимость. Ну, в частности, по Донецкой области, по-моему, в 2010 году Донецкая область впервые показала позитивный баланс по НДС. То есть, в Донецкой же области много экспортеров, которым НДС возмещается. Так вот, в 2010 году впервые плюс был по НДС. То есть, собрали больше, чем возместили. В 2011 году по Украине это как будто эта тенденция распространилась на всю Украину. И в 2012 году уже продолжалось. Как бы. Там была принята масса приказов, то есть начиная с 48-го распоряжения еще февраль 2011 года по детинизации, по как раз тому, чтобы ломать эти схемы. То есть схемы реально ломались. И доказательством того, что эти схемы ломались, является как раз скачкообразный, значительный, не просто там чуть-чуть, а значительный рост мобилизации налога на добавленную стоимость. Когда в 2014 году Министерство тогда еще доходов и сборов возглавил уже ставленник Яценюка, которого недавно погнали сраной метлой из фонда госимущества, Белоус. Так вот, когда Белоус возглавил, и когда он начал рапортовать, мы поломали схемы, мы там поломали схемы Клименко, что-то странное стало происходить с налогом на добавленную стоимость. Он начал падать, причем еще до войны и еще даже до того момента, когда Крым ушел из-под юрисдикции Украины. Потому что несмотря на то, что референдум прошел 16 марта в Крыму, то последние деньги из Крыма в государственный бюджет Украины заходили 28 марта. То есть практически весь март Крым тоже, Крым и Севастополь платили деньги в государственный бюджет Украины. Но то, что касается 96 миллиардов, как бы, ну я сталкивался с тем, как налоговики и менты, ну в смысле бэповцы, полицаи выводят сумму ущерба. Они всегда так делают. Попробуем вот как бы попробую объяснить более просто. Вот представьте, украли буханку хлеба. Да, она стоит там 10 гривен, в том числе НДС там, гривну, 12 гривен, в том числе НДС 2 гривны, пускай будет так. И выводят ущерб для бюджета. Для бюджета с этой булки не был уплачен НДС, то есть те же 2 гривны. Но говорят о том, что все 12 гривен это ущерб бюджета, хотя это на самом деле не ущерб бюджета, это там, ущерб, допустим, если говорить об украденной булке, ущерб собственника этой булки, а остальное, ну, 2 гривны это ущерб бюджета. Они, в общем-то, весь оборот по тем предприятиям, которые они посчитали схемными, а схемность этих предприятий не доказана, потому что, ну, я не помню, чтобы в том периоде,
перечня, который, по крайней мере, мне в СМИ попадался, чтобы там фигурировала доказанная, допустим, 205-я либо 212-я статья Уголовного кодекса. Более того, если там 212-я уклонение от уплаты налогов доказано, то, по сути, это обрыв цепи. И, ну, когда мы занимались доказательством и схемного кредита, и когда мы ломали эти схемы, то категорически запрещалось выносить 212-ю конкретно по ямам и конкретно по этим транзитерам, по конкретно по аферистам. Потому что, извините, это просто инструмент, а этим инструментом пользовались конкретные предприятия. Конкретные предприятия, вот им уже нужно было предъявлять претензии по неуплате налогов. И, кстати говоря, мы предъявляли. И говоря о мотивации вот этого вот дела по налоговикам, я думаю, что присутствует тут следующая мотивация. Дело в том, что 3 года назад некоторые люди, которые сейчас имеют отношение к осуществлению публичной власти в нашей стране, к публичной власти отношения не имели, но имели отношение к бизнесу и, в частности, к уклонению от уплаты налогов путем задействования этих схем. И вот в те моменты налоговая била их по самому больному месту. А какое самое больное место, например, у Петра Алексеевича Порошенко? Это не его дети и даже не его увлечение. Это деньги его. И вот тогда били по самым больным делам. И что самое первое сделала эта власть, когда Порошенко еще даже не стал президентом, но уже баллотировался, и все знали, что он победит? Возбудили кучу уголовных дел по налоговикам по всей Украине. Основная вина которых заключалась в том, что они посмели проверять предприятия и начислять налоги на предприятия, которые возглавлялись Петром Алексеевичем, ну не возглавлялись, входили в группу, принадлежащую ему, то ли там Рошен, то ли Богдан, неважно. То есть вот зацепили предприятие Порошенко, все, ты виноват. И по этому делу тоже пытались протянуть, вот, собственно говоря, проводили следственные действия, дела закрывались, дела открывались новые, поновлялось провадження. Ну вот у меня, допустим, есть письмо из Главного следственного управления по поводу того, что по мне проводились негласные следственные действия, в частности, слушали мой телефон, я не знаю, что они хотели выслушать, ну то есть они обязаны информировать, не всегда информируют, но обязаны через год после завершения проинформировать о проведении негласных следственных действий. То есть не знаю, что они там хотели. На допросах выслушивали, вопросы были дебильные, типа вы проверили предприятие Порошенко, вас после этого наградили как-то. Ну там вот один начальник инспекции говорит, да, меня наградили, выговор дали, чуть не уволили. Ну вот, хотя до начисления было 2,5 миллиона, которое было защищено в суде, в том числе в апелляционном суде. Ну, потом власть поменялась на уровне кассации, решили, что Порошенко не виноват. Так вот, как бы вот эта гроздь дел, она, по сути, как бы тоже сводилась. То есть дайте показания на вышестоящего, что вам там дали злочинный наказ, специально это предприятие как бы проверять, и проверять его именно с заранее программируемым результатом. Некоторые люди действительно сдавались и шли на угоду. Кстати, говорят, этих людей оказалось по всей Украине единицы, что позитивным образом, на мой взгляд, этих людей, ну, оставшихся людей, характеризует. Но и тем не менее, даже при наличии вот таких вот угод, все равно выхлоп никакой. Потому что реально эти дела дутые, действительно, они не имеют никакой перспективы. Если мы говорим о 364-й, то есть злоупотребление владой и служебными полномочиями, там какая должна быть основная доказательная база? Это должны быть какие-то нормативные документы, ну, типа такого, я там, Иванов, наказую створити злочинне угрупування з метою того, щоб там народні гроші вкрасти і вкрасти там гроші з бюджету. Ну, іначе бути не може. Другої доказательної бази, вот это основа доказательної бази. Якщо говорити о 212-й, 205-й і о 209-й, то есть это 212-й уклонення уплати налогу, 205-я – это фиктивное предпринимательство, 209-я – это відмивання коштів, здобутих злочинним шляхом. То тут что должно быть? Тут должно быть основа доказательной базы, материалы документальной проверки. Документальной проверки с приложениями первичных документов бухгалтерского учета. Чего быть тоже вот сейчас уже не может, просто в силу налогового кодекса, который не позволяет проверять предприятия глубже, чем на 3 года. А кроме как налоговики, проверить его никто не может. Извините, что менты, что прокурорские, они в делах уплаты налогов, ну, абсолютно тупые. Ну, как бы и раньше были тупые, а сейчас, судя по всему, они вообще, извините, дебилов из дебилов набрали там. И как бы, то есть,
И кроме того, предприятия не обязаны хранить первичные документы более чем 3 года. То есть прошло 3 года, они их убрали, ну это так бы вот, эмоционально. Ну а в целом, те люди, конечно, которые вот, попали под акцию «Покатайся на вертолете», вот это вот, видимо, переслушали «Крокодила Гену», «Прилетит друг волшебник». Вот. На самом деле, многих этих людей я знаю лично. С некоторыми работал, у некоторых работал в подчинении, с некоторыми работали просто в горизонтальных связях. И я не вижу за ними никакой вины, да, и, собственно говоря, общественности, ну я же тоже часть общественности, я одна 40-миллионная, то ли одна 25-миллионная народа Украины, вот мне не доказали о том, что есть преступление. Ну и насколько я эту тему вижу, что действительно доказать это невозможно. Будут выводить на то, чтобы они давали показания, оговаривали себя, оговаривали других людей. На самом деле мы это проходили. Мы это проходили где-то в 36-м, в 37-м, в 38-м году. Нет, на самом деле проходили. Но знаете, после 38-го года пришел 39-й год. В 39-м году было реабилитировано порядка 300 тысяч человек, которые были незаконно осуждены 3 годами ранее, и было посажено, где-то посажено, а где-то расстреляно. Порядка 100 тысяч вот этих вот аферистов, которые, имея, ну тогда петлицы, сейчас погоны, фабриковали эти дела. И, кстати говоря, вот меня, честно говоря, цифра 500 прокуроров, 200 полицаев просто поразила. Я сомневаюсь, на самом деле, что они занимались этим делом, что вот они все там собрались и его фальсифицировали. Просто их, скорее всего, вписали для красоты игры, а на самом деле, ну если бы, а если они действительно занимались фальсификацией этого дела, то их надо сразу увольнять за профнепригодность, они даже сфальсифицировать не в состоянии. Ну вот примерно так. А дальше вопросы, наверное. Дякуємо, Олександре. Перед тим, як перейти до формату запитання-відповідь, хотілося б надати слово Тетяні Монтян, адвокату та громадській діячці. Я, в принципі, участь у іншій подібній справі, може, чули, піар був просто до небес. Сухомліна затримали, Кошеля, Боже, там такий хайп, такі величезні застави. То саме. 255-та сиділи на Хонку разом з Януковичем і створювали злочинну групу і розподіляли злочинні ролі. Чим це все закінчилося, ми бачимо по кількості табачних виробів в наших магазинах. Тобто Сухомлін здав всі схеми, спокійно собі вийшов, і більше Юрочка не піариться, і Матіос не піариться на затриманих Сухомліні та інших. Те саме буде і по цій справі. Тому що з самого початку немає ніякої мети там поламати схеми, там когось там посадити. Ну, хай там трішки посидять, це справа така, але головна мета – це роздоїти людей на гроші. Чому обрані саме податківці? Тому що їх ніхто ніколи не пожаліє. Якщо якусь там іншу категорію взяти населення, то, можливо, їх там ще хтось якось пожаліє, можливо, там, ну, ворухнеться щось в душах у людей, може вони не винні, може там щось там може бути. А з податківцями все просто. Працював у податковій, неважливо, в який період часу ти вже винен. Це он Войченка може їх любити, там, тому що він їх захищає, це його обов'язок. А я по цій справі участі не приймаю. І як людина, яка просто громадянин, я ненавиджу податківців так само, як і все населення України. Але з іншого боку, як би я не зловтішалася з конкретних податків, я розумію, що отакі от незаконні затримання, шоу з гелікоптерами, порушення справи по якимось там кляузам, якихось Сидорчуків, які невідомо звідки взялися і невідомо звідки можуть знати про ці схеми, свідчить про те, що Матіос з Юрочкою Луценком та їхні куратори з адміністрації президента навіть не ховаються, навіть не приховують, що вони мають просто все суспільство за ідіотів, бо якщо б вони не мали суспільство за ідіотів, вони б вигадали щось би цікавіше, ніж порушення справи за якоюсь там фактично анонімкою. Але вони знають, що податківців ніхто не пожаліє, ніхто не висвітлить всю цю історію. Люди будуть думати, ай-яй-яй, ну хоч когось затримують, може, можливо, там хоч щось в бюджет повернуть. Ні, в бюджет ніхто нічого не поверне.
все буде отримано виключно кешем, виключно в кишені натхненників цієї схеми, цього шоу з гелікоптерами. І ми це все бачили, і ви бачите, це вже третя серія. Спершу роздаїли олігархів. Олігархів фактично більше не залишилося. Потім роздаїли тих, у кого там мільйонів 200-500, типу як сухомлін. Тепер перейшли до податківців, які, може, і не сквердували собі там по декілька мільйонів, безумовно, і навіть з ними їх затримали. А кого будуть роздоювати наступними, коли закінчиться оця категорія населення, які наскірдували там десятки мільйонів, ще не сотні? Тобто наступними будуть вже ті, хто зараз зловтішається з податківців, прості підприємці, їх і так вже потрошку піджимають, а будуть піджимати ще конкретніше. І тому, зловтішаючись з конкретних затриманих податківців, головне не забувати, що прийдуть до всіх, у кого є хоч щось, тому що кормова база зменшується, а апетити у Луценка-сотоваріші і Матіоса ані трохи не зменшуються. Вони залишаються на тому ж рівні. Вони бачать, що якщо пройшло нормально роздаїти попередні категорії населення, то і далі все пройде нормально. Мене дуже дивують всі ці люди, які наскірдували десятки мільйонів, і навіщо сидять в Україні? Що вам заважає посидіти десь там на Лазурному березі, попиваючи коктейлі пряні? Нащо ви сидите в Україні і чекаєте, поки до вас прилетить Матіос на блакитному гелікоптері? Оце мене дивує просто вище даху. Я просто дивлюсь за тим, що цим людям не пред'являють ніяких конкретних обвинувачень, тому що 255-те, що вони сиділи там, розподіляли злочинні ролі з Януковичем і Клименком, це повний абсурд. Ми маємо якусь там експертизу, де ахуліард нібито нанесених збитків, але не конкретизується, яким чином доклалися до цього ахуліарду збитків. Кожен з цих затриманих 23. Має бути розписано, що громадянин Пупкін зробив те. В результаті чого він перевищив свої повноваження, він зловжив своїми повноваженнями, він зробив щось там неправильно, десь там неправильно. І тому він причетний до цього там нанесення збитків в такій-то сумі. Замість цього ми маємо чисту 255-ту, експертизу на ахуліард і слухняні суди, які просто народ закривають там в якомусь невідомому якомусь порядку, когось там додому, комусь там величезні застави, мабуть, це інформація якась там таємна, чи є у там ім'я Река гроші, чи нема. І зверніть увагу, хто у нас слухає всі апеляшки? Той самий набор суддів, що є завжди. От так само, як всі сміються, що Бобровник слухає всі діла по НАБУ, так само всі сміються, що в апеляції ми завжди побачимо Глінянова, Дзюбіна і ще деякий набір суддів. Це лохотрон їх обирає, це суто випадково. Тобто, що нам залишається в підсумку з усього цього цирку? Дивитися, чи успішно роздоять цю групу, яку можна вважати там цирком на гелікоптері, хто з них піде на угоду, і кого вони поздають, і кого буде потім закрита наступною серією, наступною групою, коли Юрічці Луценку прийде черговий день піаритися у Верховній Раді. Ви ж знаєте, от він казав, чисто співпадіння оця афера з гелікоптером, саме коли він в Раді виступає. Але доки People хаває весь цей цирк, вони будуть ним займатися. І це задача журналістів – донести до народу, що відбувається просто експропріація експропріаторів. Ті, хто награбував при минулій владі, там працював в податковій, може там хтось більше награбував, хтось менше, але стереотип в суспільстві, що податківці бідними не бувають. От всілякі люди бувають бідними, а от податківці у нас бідними не бувають. Чомусь вони не лізуть до прокурорів, тому що прокурори самі можуть до кого завгодно полізти. Не лізуть до високопоставлених ментів, а податківці виходяться жирні такі карасі, які з одного боку дуже багаті, а з іншого доволі беззахисні, тому що у них своя фінансова тусовка, їм і так непогано.
Тобто ось така ситуація. Тобто головне донести до народу, що все це не боротьба з якимись там схемами, тому що схеми залишаються всі ті самі. Запитайте у будь-якого підприємця, він вам назве купу обнальних контор. Причому рулять ними ті самі люди, що і при злочинній банді, просто ті люди, які продовжують ними рулити, домовилися з новою владою. Це вам розкаже будь-який підприємець. А це чиста бізнес-операція по роздоюванню вже третьої черги людей, у яких є гроші, які були набуті при злочинній банді. Ось і вся суть цієї спецоперації з гелікоптерами. І подальший розгляд цієї справи доведе, що я була права, до суду все це не добереться, тому що таку ганьбу відправляти в судовий процес швидше за все ніхто не буде. Це буде робитися тільки в крайньому випадку, а до цього крайньому випадку справа дійде навряд чи, просто тому, що є досвід, що зазвичай люди підуть на мирову, отримують якісь там дріб'язкові вироки, здадуть всіх, кого знають, там вирішать, що це не проблема, це просто видатки по старому єврейському прислів'ю, і все цим закінчиться до наступної серії. От подивитися, так воно і буде. Я навіть не сумніваюся. Ну, я хотів би ще доповнити, досить, коли затримували податківців, на одному із сайтів безпосередньо каналу 24 новин, да, відбулося таке рейтингове голосування. Масові затримання експодатківців – це. Участь взяла 21 448 учасників. І от відсотки досить красномовні. Хороша робота правоохоронців, корупціонерів обов'язково посадять 16%. Таким чином спробують вигородити Насірова 12%. Відволікання народу від більш важливих проблем 21%. Ваша думка 2%. Це просто картинка для звіту в Верховній Раді 49%. Ну, люди це прекрасно розуміють. Я десь трохи, ну, звичайно, з Тетяною погоджуюсь, що справи ці замовні, але щодо податківців, ну, насправді, дійсно, погоджуюсь, що люди не люблять. Погана репутація. Ну, погано це таке, але як людина, яка працює як адвокат, як захисник, то я вам скажу, що насправді, в першу чергу, це люди. В першу чергу, це люди, які мають права. В першу чергу, це люди зі своїми долями. І насправді, якщо серед податківців один хтось є дійсно заможний, то більшість – це звичайні пересічні громадяни. Повірте, які живуть, коли прокурори приходили, там, ну, да, для картинки показали одного, да, когось, а інші де? Де інших показали нам один обшук, результати одного обшуку, де результати 453 обшуків інших. Ну, скільки кілограм золота, так, ну, на 454 обшуках навіть по 100 грам понаходить, якщо всі скласти, то, в принципі, нормальна сума виходить в золоті, да? Якщо навіть по 100 баксів понаходити на кожному чи по 1000 обшуків, ну, а десь в когось там воно то є, теж все скласти, вийде нормальна сума. Тому я не погоджуюся з Тетяною в тому, що це люди, які дійсно є, і щось вони наскердували. Знову ж таки, говорячи за свої... Ви впевнені, що наскердували, інакше б вони не потрапили. Тут же вопрос, кожен по собі судить. От, ну так, да, колега теж у нас одягнений абсолютно нормально. І це, дивіться... Немає золотих там цих прикрас і все інше. А, я зрозумів. Далі тут же треба дивитися, а дуже така цікава ситуація. А хто-небудь згадав про те, що в Україні в нас взагалі була податкова амністія? Нас же ж всіх амністували. Всіх, крім податківців. А тепер далі питання. 96 мільярдів. От я трошки хотів би, ну, я думаю, зупинитись. До чого тут іде мова? А мова йде дуже цікаво. 96 мільярдів. Звідки вони взялись? Їх ці компанії чи ці податківці не доплатили? А питання дуже виникає гарне. А що буде з вигодонабувачами? Це дуже цікаве питання, тому що про них чомусь всі замовчують. Ну, звичайно, комусь запропонують. Знаєте, які основні докази будуть? Це
в кримінальних провадженнях. Це покази вигоду набувачів, що він, нещасний підприємець, складаючи копієчку до копієчки, сидів і чекав. І хотів заплатити податки. Но йому не дали заплатити податки. Прийшли злі податківці. Взяли його, бо тільки в нього був ключ від системи клієнт-банк. І під загрозою податкового кодексу заставили платити на будь-які фірми. А тоді виникає питання. Якщо злочинний режим Януковича, то сплата податків під час злочинного режиму Януковичу – це не фінансування злочинного режиму? Тобто наші податківці, які не давали в злочинному режимі Януковичу отримати 96 мільярдів, тоді народні герої? Тоді хто прокуратура? Вона бореться з народними героями. Вони глибоко, як партизани, сиділи і не давали в Януковичу красти, красти і красти. Ви вже уявляєте, якби Янукович, йому б ще 90, кажуть, він украв 40 мільярдів, а так би вкрав 40 плюс 96. Та більше камазів. Гауси були б ще жирнішими. І це ж уявляєте? І цих людей, які так протистояли системі, просто нагло зараз нищать. Свободу патріотам. Насправді, якщо нова влада були б дійсно котиками, няшечками, безсребреніками, харчувалися лапшою мівіна та бульйоном кнор, дійсно ходили б в обносках зранку до ночі, як комісари минулих часів, шукали там голодні, як Глеб Жиглов і Володя Шарапов, які не знали, де їм поїсти бідолашним, у кого б там стирити шматок сала та капусти квашеної. Дійсно були безсребреніками, які б дбали про країну, можливо, якось до цього б народ ставився інакше. Але бачачи, на яких машинах їздять наші бенефіціари Майдану, всі ті, хто отримав посади завдяки революція гідності, тьху-тьху-тьху, де до ночі буде пом'янутий цей державний переворот, то видно, як вони класно живуть. Луценко живе шикарно, Порошенко живе значно краще. Міжгір'я – це взагалі там галимий піонертабор в порівнянні з будиночком Порошенка. Матіос також не бідує, ніхто з них не бідує. Вон клоунада яка. У нас такі є Басов в прокуратурі, який бореться з незаконним збагаченням тих, хто там зробив це в часи Януковича. Так от його теж поймали на незаконному збагаченні і на фіктивному розлученні з дружиною. І нічого, я написала заяву в НАБУ, не хочуть справу порушувати, пишуть, що ми ще ретельніше перевіримо. Доводиться оце судитися, суджусь знову у Бобровника. Тобто всі ті люди, які переслідують всіх цих податківців часів Азарова та Клименка, вони не те, що вони трохи не кращі, вони ще гірші. Як то кажуть, є картиночки, що змінилося? Під покровом ночі чувачки в костюмчиках тирять мішочки. Це було. Що стало? Під покровом ночі чувачки у вишиваночках тирять такі самі мішочки. Питання лише в тому, що у чувачків з вишиваночками мішочки мають бути втричі більшими. Тому що таких обсягів розкрадання бюджету і всього іншого ні при якій злочинній банді не було навіть близько. Ну от і все. Тому народ демонструє ось такі результати голосування. Просто не вірять. Звісно, зловтішаються, що так вам і треба, але розуміють, що ті, хто гнобить нинішніх податківців, вони такі самі. І при наступній ітерації влади, дуже багато зараз бумерангів, звісно, зависло в повітрі, скоро ці бумеранги вже почнуть приземлятися на голови тих, хто оце безпредельничає після Майдану. І хотілося б сказати, наприклад, ну просто заради цікавості, знову ж таки, не називаючи певних прізвищ, що частина затриманих податківців працювала уже після революції, так званих після подій 2014 року. Тобто, знову ж таки, це говорить про те, що тоді ці люди були потрібні, зараз вони різко стали не потрібні. І зараз, знову ж таки, під цією егідою буде проводитися багато речей. Я вам хочу сказати, що, наприклад, такі публічні заяви щодо тиску на суд, наприклад,
ну, пожежні машини вартували, вартували під Печерським судом. Просто вартували. Я, розумієте, і суд, слухаючи, навіть колеги-журналісти ваші, які були присутні в судових засіданнях, як би не були налаштовані там проти податківців, да, їхні, але коли вони бачили аргументи сторони захисту, тобто у всіх виникало багато питань, а за що ж тоді людина тут знаходиться? Знаходиться в клітці, як звіра її закривають цю людину і тягають. Я пригадую, коли після тих гелікоптерів чекав в біля проходу на Різницьку, щоб зайти, завели жінку, вона просто падала, її наручники ззаді пов'язали, її тягли, її просто тягли, вона на ногах не стояла. Вона просила, дайте мені лікарів, ніхто навіть лікарів не хотів допускати, розумієте? І це все відбувалося на фоні таких заяв, що все добре, все буде добре. Ще раз говорю, відкриті процеси, у цьому провадженні. Це єдине, чим влада може виправдатися в цих затриманнях. Але ці процеси мають бути відкритими і публічними. Але в цих процесах ви побачите слабких людей, яких були поламані, і всі процеси будуть ґрунтуватися не на об'єктивних доказах, на документальних доказах, а всі процеси будуть ґрунтуватися на тому, що хтось переляку, в чомусь зізнався, ну і паралельно поназивав ще десятка-два прізвищ, які йому підсунули. Може він ніколи цих людей не бачив, прізвищ ніколи, ну от уявіть собі, навіть кожен десь працював, ну ви пригадайте прізвища людей, з якими ви працювали в одній структурі, не в одному підрозділі, не в одному районі, не в одному місті, а в Україні, в одній структурі, ви працювали там в Дніпропетровській області, а людина працювала у Львівській області. Чи пригадаєте ви прізвище цієї людини? Ну, очевидно, що ні. А ви побачите, що ці люди попригадують ці прізвища. І головне, хай люди подумають над тим, що якщо навіть з людьми, які все-таки доволі заможні, от так от себе дозволяють поводити всі наші прокуроришки, то уявіть собі, що вони виробляють з простими сіромахами, у яких немає грошей на адвокатів, які не є багатими, не є впливовими, не є все-таки чиновниками більш-менш високого рангу. Просто уявіть, що буде з простими смертними, якщо от з такими людьми отак от дозволяють собі поводитись наші доблесні кривоохоронці. А що тут видумувати? Я вам наведу приклад. В нашому адвокатському об'єднанні ми не лише ж адвокати захищають, а адвокати ще й представляють інтереси потерпілих. Наприклад, у нас є кримінальне провадження, яке зареєстровано в Рівненській області, де син та невістка голови райдержадміністрації одного із районів Рівненської області, ну він випадково вихідець із БПП, викрали, побили дівчину з цього ж району. В 2015 році ці події відбулися. Поліція районна, зрозуміло, навіть нічого не хотіла реєструвати, ніякого кримінального провадження. Лише через суд ми домоглися, щоб там було зареєстровано і викрадення людини, і погрози. Неодноразово висвітлення в засобах масової інформації, зміна органу досудового розслідування, бо з району в район передавали, бо ніде об'єктивності не могли достати. Ви думаєте, що до цього часу хтось їх покатав на гелікоптері? Ні, ні, бурштинщики на волі. Чому ходить далеко? Дарницьке управління поліції, знову ж таки 2015 рік, серпень. Чоловік знаходиться вдома, дзвінок у двері, вламуються до нього в квартиру, його б'ють, викрадають більше 20 тисяч доларів США, погрози ножем, побита людина, тілесне ушкодження зняти. Через суд зареєстрували 187 частину 3, просто ніхто не хотів робити. Численні скарги, людина вказує, я знаю, хто скоїв злочин, я впізнав декого з нападників. Дарницький відділ поліції до цього часу навіть не удосужився допитати цих людей. Навіть не удосужився допитати.
Тобто на цьому фоні, та навіщо говорити? Ну кожен з вас може навести таких сотні прикладів, яких і навожу я. Де ви не можете добитися ні від прокуратури, ні від поліції, ні від Служби безпеки якогось реагування на дійсно порушення ваших законних прав та інтересів. Бо вас не покажуть по телевізору. Бо ви ніхто. І навіщо ваші права захищати? У вас немає грошей, вас ніхто не буде захищати. Бо ви нікому не потрібні. Ось я вам навів просто два характерних приклади. Якщо комусь буде цікаво, можете потім звернутися більше, наведу інформації, щоб зараз не займати час цієї прес-конференції щодо цих прикладів. Але це ті приклади, які є в Україні. Їх є сотні і тисячі таких історій. Але нам зараз показують і всій Європі, що ось ми затримали. У нас є один вертоліт чи два. Вони ще літають. Скільки вони коштували ці вертоліти? Ну, кажуть, оце небагато. Питання. Ну, в порівнянні з тим, що збираються товариші поїміть затриманих, ну, може, це і дійсно копійки. Ну, як, Портнов вже цілком написав. Цілком самоокупна операція. Портнов вже написав, що вертоліт значительно повищає рентабельність уголовного діла. Тобто, дело с вертолетом можно продать гораздо дороже, чем без вертолета. Вот. На самом деле, как бы они еще будут ссылаться, когда дело будет проваливаться, будут говорить о том, что судьи плохо судят. Когда, хотя вот Сергей рассказал, как судьи судят, но просто в какой-то момент судьи просто они не могут принять другого решения, потому что все-таки закон есть. Вообще в законе написано, что судья в принятии решения руководствуется двумя мотивами – совестью и законом. Вот. Там ни на совесть, ни на закон не собираются. А вот украинские судьи, незалежні від закону, підкоряються тільки баблу. Ну, не всі. Ті, хто не всі, по цих справах не судять. По цих справах судять тільки окремий пул суддів. Тетяна, ну іначе б ні Луценко в своєму докладі, ні Порошенко все время не тлівали, що у нас судебна реформа вот ще не удалась. Хоча, звісно, вони для цього зробили дуже багато, тому що до кінця року судді у них же всіх в кармані. Ні, ну я хочу сказати, що до честі я переконаний, що багато із суддів все-таки зможуть реально відповісти. І ми сподіваємося, якщо буде увага громадськості, да, і висвітлення публічного цих процесів, то все-таки судді, ну, будуть більш об'єктивними. Тому що, для прикладу, скажу, що по деяким справам, ну, от, є епізоди, коли судді ставали на бік адвокатів, наприклад, на бік захисту, там, і задовольняли певні клопотання. Ви знаєте, що відбувалося? В єдиному реєстрі реєструвалось кримінальне провадження по факту винесення завідомо неправосудного рішення. Ну так, ну суддя ж не пішов на користь прокуратурі. А я вам більше скажу, ви спробуйте виконати рішення, наприклад, про повернення тимчасово вилученого майна. Та прокурори від цих рішень бігають як взагалі. Тому що є рішення, які подобаються прокуратурі, тоді судді хороші, тоді всі гарні. А є рішення, які об'єктивні, які їм не подобаються, тоді всі погані. Всі надзвичайно негарні, і знову ж таки, чи можна за таких умов отримати право на справедливий суд, я хочу сказати лише за умови громадськості. Коли відкрите судове засідання, коли дійсно сторони мають можливість навести всі свої аргументи, я хочу сказати, що ще є в Україні, трохи не погоджуючись з Тетяною, ряд суддів, які готові йти і готові, ну, приймати закони та обґрунтовані рішення, але їх, на жаль, дійсно небагато, і ви ж розумієте, що певний тиск все рівно був, є і залишається. Питання вже, мабуть, не до суддів тут, а питання до того, в які умови їх ставлять. Насправді всі нормальні судді давно вже пішли у відставку і взагалі втекли з судової системи. Я пам'ятаю, у мене була справа в Сєвєродонецьку, ледве туди доїхала, так ось суддя з колегії, справа була на 16 годин, а десь о 2 годині Верховна Рада таки проголосувала за позбавлення її повноважень. Так вона навіть не спустилася в зал. Інші двоє сказали, ну, Тетяна Миколаївна, ви розумієте, вона як побачила по телевізору, негайно послала помічника за коньяком, і вона вже така, як треба. Тобто нормальні люди просто тікають з цієї системи, вони не хочуть працювати з майдаунами, тому що вони знають, що коли полетять бумеранги, якийсь може втрапити в них.
А тому у нас величезний некомплект суддів, у нас є купа суддів, з яких взагалі неможливо сформувати трійку, у нас є купа суддів, з яких взагалі немає суддів. Вони всі позвільнялися, а нові не призначені. От і все. А що коїться з конкурсом у Верховної, ну це треба проводити окрему прес-конференцію. Там просто люди розповідають таке. Ну, коротше, реформа вдалася. Так, а зараз я бачу, у нас вже є питання. Перше від журналістів. Прохання вказувати, кому запитання зі спікерів. До кого? Вітаю всіх присутніх на конференції. По-перше, у мене питання до Сергія Войченка. Ну, у мене взагалі-то кілька питань. Чи можу я підряд їх ставити? Так, так, звісно. По-перше, питання до Сергія Войченка. Скажіть, будь ласка, у якому стані зараз затримані знаходяться? Де вони знаходяться, якщо ви маєте таку інформацію? Скільки людей вже було випущено під заставу і який розмір застави взагалі отримали правоохоронні органи за затриманих? Значить, дивіться, стан затриманих, ну, я можу говорити безпосередньо за тих, кого мені відомо, за всіх 23, у мене статистики немає. Частина людей знаходиться в СІЗО, частина в ізоляторі тимчасового тримання. До деяких вже навіть приходили прокурори, пропонували угоди з погрозами, з усим. Далі, щодо розмірів застави, то там від 100 мільйонів гривень, ну і закінчуючи там кому 2 мільйона гривень. Частина людей ці застави повносила, ну які там невеликі застави. Але, наскільки мені відомо, що прокуратура оскаржила всі рішення, то там близько 7 апеляцій, близько тих рішень, які не вподобались, тобто де були невеликі суми застави, постановлені судом. Це одні з перших рішень, поки не почався, я так розумію, певне телефонне право на суд, і коли суд не почав уже давати там мільйонні, стомільйонні застави цим особам. Зараз скільки людей під заставу, я вам точної цифри не скажу, тому що такої статистики просто з 23 чоловік я для себе не робив. Виключно хочу сказати, що на даний час відомо, що в принципі у кого було погано зі станом здоров'я, всім спробували надати, наскільки це можливо, медичну допомогу. Тому тільки така от ситуація маємо станом на сьогоднішній день. Ну і те, що справа, хочу сказати, що ходять чутки, що ми очікуємо нову хвилю затримань найближчим часом. Очевидно, будуть податківці, але просто до цього часу не від... Ну, аби ми знали, мабуть, цю інформацію. Ви знаєте, від тюрми, від суми не зарікаються, але хто це буде і які підстави? Ну, з таким успіхом, розумієте, треба всі особи... закрити тих, хто вже не втік, ще не втік, тому що дивлячись на сумну долю цих учасників шоу з гелікоптерами, багато хто замислився, чи не варто кілька років пересидіти десь за кордоном. Он на сі розбирається на 5 років втекти про всяк випадок, навіть хворобу собі класно вигадав. От на місці людей, які нас кердували в часи злочинної панди там по декілька десятків мільйонів, я б ні за що тут не сиділа, бо це небезпечно. Завжди є люди, які знають, скільки вони нас кердували, і здадуть, і до них обов'язково прийдуть. Краще ж кілька років десь посидіти. Все-таки значно краще сидіти на Лазурному березі, ніж у Лук'янівському СІЗО. Ну, Таня, я хочу сказати, що дехто з цих затриманих, ще раз говорю, це є і учасники серед них АТО, це люди, які працювали для України і на Україну, які брали участь в бойових діях, які зупиняли і допомагали бійцям АТО, і допомагали і як гуманітарною допомогою. Але не допомогло. Ну, тут питання, допомогло чи не допомогло, але більшість цих людей, тобто, є свідомими українцями, для яких це є батьківщина, яку вони люблять. Ну, в общем, да, і кроме того, знаєте, тут говорили люди, які после Януковича работали, там же есть еще люди, которые работали до Януковича, которые там при Ющенко работали, кто губернатором, а кто вместе с Арсеном Борисовичем Аваковым пилил Харьковскую область еще до 2010 года. Вот, и тоже попал под раздел, сдачу, так что я думаю, что уж Аваков, наверное, знает, сколько там он вместе со своим налоговиком с 6 по 10 год, насколько он распилил Харьковскую область и облегчил харьковский бюджет. Я надеюсь, что в материалах уголовного дела хотя бы это будет отражено.
Наступне питання, будь ласка. Власне, у мене питання, напевно, до всіх. Тут було розказано про суть справи, та, про форму справи, було розказано про мотиви справи. Питання, власне, таке. Що ви з цим збираєтесь робити? Оскільки, ну, якби, я так розумію, із того, що ви кажете, сподіватися на чесний суд, ну, не доводиться. А що тут можна зробити, крім як інформувати громадськість про те, що відбувається? Ми ж не можемо штурмувати Матіоса, Луценка, чи ще там щось подібне робити. У нас немає собачих батальйонів з нациків, які приходять під суди і влаштовують там шоу. Дивіться, станом на сьогоднішній день стороною захисту, в принципі, знову ж таки, у нас є досвід нашого адвокатського об'єднання роботи подібного роду справ. Ну, наприклад, тут зараз вони справу закінчили. Нами були заявлені близько 1000 клопотань. Частина були задоволені, тому що ми налаштовані виключно на конструктивну роботу. Ми повідомили слідство, що і ми, і наші підзахисні всіляко налаштовані на співпрацю зі слідством, але не на співпрацю в розумінні, що ми готові, як то кажуть, тому що співпраця в розумінні слідства – це якщо ви хочете співпрацювати, то ви знайте вину. Ні, ми налаштовані на встановлення об'єктивної істини в кримінальному провадженні. Кримінальний процесуальний кодекс дає нам, як захисникам, безпосередньо ряд інструментів. Це робити адвокатські запити для збирання доказів невинуватості наших клієнтів. І частину інформації ми вже зібрали, і частину ми будемо продовжувати збирати. Це заявлення клопотань слідчому. І в подальшому, якщо справа буде передана коли-небудь до суду, то знову ж таки перед судом, перед відкритим судом, тому що, ви ж подивіться, дуже цікава історія відбувається з розглядом так званих угод. Ну, тому що підписати угоду – це не просто, а ще ж її треба, щоб затвердив суд. Так от я хочу сказати, з цими угодами відбуваються дуже цікаві метаморфози. Всі ці угоди слухаються в закритому судовому засіданні. Громадськість у ці засідання не допускають. Журналісти у ці засідання не допускають. Мене як захисника, бо тому що я знаю, що ця особа, наприклад, буде брехати про мого клієнта, а вони брешуть, я стверджую це, що брехня. Мене не допускають це судове засідання. Мені говорять, що це закрите, і мене виганяють з цього судового засідання. В реєстрі немає потім цих вироків. Потім немає. А я вам скажу більше. Наприклад, Кримінально-процесуальний кодекс забороняє повторну участь судді у кримінальному провадженні. Що це означає? Це означає, що якщо суддя під час досудового розслідування був слідчим суддею в цьому кримінальному провадженні, то він не може слухати справу. По суті. По суті, правильно. Так от, в 400-му провадженні всі судді Печерського суду були слідчими суддями. І зовсім випадково, тому що в обвинувальному акті було згадано одне прізвище, людина, про яку ми, скажімо так, не зовсім знали, що вона є. Ми здогадувалися, що є ця людина, але ми не знали, що, виявляється, вона також підписала угоду. І коли ми спробували знайти цю угоду, угоди самої в реєстрі нема. Але ми знайшли випадкову ухвалу про початок там підготовчого засідання, да? Яке провели. Так от виявляється, що це слухалось Печерським судом у складі трьох суддів, тому що 255-та ж, не забувайте, а там до 12 років, а все, що від 5, гарний, до речі, розбіг, від 5 до 12, це унікально. От, то там чітко зазначено, що безпосередньо ця три судді слухали цю справу, всі троє суддів були слідчими суддями в 400-му провадженні. Навіть в таких елементарних речах, які заборонені прямо, і це імперативна вимога Кримінального процесуального кодексу, навіть на такі речі ніхто не зважає. І просто було взято, попрано закон, на нього було просто фактично напльовано, і була затверджена ця угода. І потім цю ж угоду, я
в цьому переконаний, і якщо ви прийдете до нас в процес, ви побачите, рано чи пізно прокурори притягнуть і будуть казати, що в цій угоді прописані прізвища наших підзахисних, і що ця особа, яку вони все-таки поламали, підписала цю угоду, яку затвердили судді. Ну, то, що вони не могли затверджувати цю угоду, ну, це друге питання, це технічне, це захисники якусь дурницю вигадують. Ну, будемо чути багато різних з цього приводу пояснень. Але не тих, які ґрунтуються на вимогах чинного законодавства. І тут я говорю абсолютно без емоцій і абсолютно в рамках того, які мені дозволяє, і я можу це озвучувати. Наступне питання, будь ласка. У мене питання до Олександра Семченка. От я на табличці читаю, що ви екс-начальник у Сумській області ГУ Міндоходів. Так, та політолог там ще написано. Скажіть, будь ласка, про наступну хвилю затримання. От ви тут сидите зараз з нами у прес-центрі. Чи не боїтеся ви, як ви вважаєте, чи зачепить наступна хвиля затримання саме вас? І що ви будете робити з цим? Дякую. Слушайте, ну чтобы понимать логику сумасшедшего, нужно самому быть сумасшедшим. Поэтому я не знаю, вот по этой логике, придут ко мне или не придут. Ну, вполне могут прийти. В конце концов, тут еще не описано Днепродзержинская инспекция. Среди задержанных есть Андрей Липинский, который возглавлял Днепродзержинскую инспекцию после меня. То есть я возглавлял ее с 11 по 13 год, а он возглавлял ее уже в 13 году, когда я оттуда ушел. Но он там задержан как руководитель Днепропетровской межрайонной инспекции в Днепропетровской области. Ну, то есть я не знаю, придут, не придут. Ну, придут. Ну, хорошо. А что я могу сделать? То есть убежать, как говорит Татьяна? На мой взгляд, ну, то есть лично для меня, это признать свою вину, сдаться этим упырям, которые, в принципе, сейчас власть в стране захватили. Я не хочу отступать. И вообще я верю, что за 38-м годом, когда брали вот под этим наветом, придет 39-й год, когда будут брать уже тех, кто стряпал эти дела, и когда их будут прислонять к стенке. Если помните, то в 39-м году к стенке прислонили наркома внутренних дел, то бишь министра внутренних дел, да, и ни одного прокурора к стенке прислонили, которые фабриковали дела. То есть там сотнями их прислоняли к стенке, но тогда это высшая мера социальной защиты такая была. Сейчас у нас высшая мера социальной защиты – это пожизненная, но я думаю, что эти товарищи себе уже не на одно пожизненное доработали. Еще раз повторяю, может быть, 39-й год придет там через месяц, может, через год, но обязательно дождусь в этой стране. Чи є ще запитання, коли? А якщо немає, можливо, хтось зі спікерів бажає наостанок додати щось? Я, користуючись нагодою, хочу ще раз звернути увагу громадськості на ті проблемні системні порушення вимог чинного законодавства і до чого ж йде це все кримінальне провадження. В цьому кримінальному провадженні ви розумієте, наскільки потім абсурдними будуть ці угоди, коли, наприклад, районні начальники інспекції підтвердять, що вони входили в злочинну організацію Януковича, ну, що є дурницею. Далі хотів би сказати, що ті кримінальні провадження, які ми маємо сьогодні стосовно екс-працівників податкової, на жаль, знову ж таки, не враховують ні економічну сутність податків, не враховують методологічну сутність обрахунку і збитків. Знову ж таки, залишаються поза якимось дивом, чомусь залишаються безпосередньо особи, які користувалися послугами цих так званих площадок, які їх називають, тільки знову ж таки, хто їх визнав площадки і до кого вони належать, жодних доказів немає. Я би просив громадськість бути уважними, тому що ми, як захисники, ми розуміємо, що можуть бути різного роду провокації зі сторони правоохоронних органів, в тому числі стосовно захисників, тому що ну, то передають різні привіти, то передають певного роду погрози. Тобто ну, це абсолютно в стилі роботи певних правоохоронців, тому що коли не, ну, це все одно
іноді дивишся на те, як з ними працювати, і нагадується, як грати з голубом в шахи. Да? Він і шахи розкидає, і на доску нагадить. Ну, тому тут... Полетить, переконаний, що переміг. Да, і полетить, що переконаний, що переміг. Тому от у нас є досвід роботи вже з військовою прокуратурою більше року. То хотів би сказати, що абсолютно, наприклад, я подаю клопотання на 8 сторінках, обґрунтоване клопотання, мені відповідь проходить в один абзац. Ваше клопотання розглянуто, відмовлено в його задоволенні. Все. Постанова про, наприклад, відмову в задоволенні клопотання складається в основному з невеличкого обґрунтування, бо слідство вважає, що це клопотання є необґрунтованим. Все. Тобто не досліджується, коли ти говориш, ну, наприклад, заявляю, що я заявляю клопотання, що так давайте ж ми допитаємо, наприклад, членів злочинної групи, до якої входив мій підзахисний, чи вони хоч його знають, чи вони хоч його впізнають, чи він забезпечував, наприклад, діяльність цих підприємств. Давайте допитаємо директора, він хоч зможе вказати на мого підзахисну. Ні, це не треба робити, це все лишнє. Отам в суді десь хтось підпише якісь угоди, і потім цими угодами будемо закриватися. Тому хотілося б сказати, що... На жаль, ми змушені констатувати про ці порушення, ми змушені про них говорити, ми змушені про це доводити до громадськості, але хочу сказати насамперед, що сторона захисту, ну, безпосередньо я говорю зараз про себе, ми не піддаємося емоціям, ми працюємо системно, у нас є узгоджений з нашими клієнтами план захисту, який ми будемо реалізовувати, і ми готові до відкритого діалогу з громадськістю, до відкритого діалогу в тих межах на стадії досудового розслідування, щоб не зашкодити нашим клієнтам при їх захисті. В судовому засіданні також ми надамо всі аргументи, і повірте мені, наприклад, ну, якщо виходити з логіки, то, наприклад, і колегу треба викликати для допиту, щоб він підтвердив, чи було йому відомо про існування злочинної групи Януковича. А може він сам на Хонці засідав з Януковичем, розподіляв злочинні ролі? Ну, зізнавайся. Тобі скидка вийде з вироку. Кстати говоря, от по этим вот делам по проверкам предприятий Порошенко, то есть кроме того, что там телефон слушали, квартиру обыскивали, кабинет обыскивали на работе, да, еще на допросы вызывали, в общей сложности 4 раза. Один раз в Генеральной прокуратуре, один раз в ВБ ДФС, один раз в областной прокуратуре и один раз в областном МВД Сумской области. То есть, вопросы везде одинаковые, кстати говоря, были. Я говорю, самый смешной вопрос, а как вас наградили после проведения проверки? То есть, вот здесь тоже какие-нибудь смешные вопросы будут. Я так подозреваю, что те вопросы готовили юристы Рошена, но здесь тоже какие-нибудь юристы. Гуценко же сам признался, что он не юрист, да и Матиас тоже, условно можно назвать, этого бывшего отставного СБУшника, нагревавшего лапки на контрабанде во Львовской области, в Одесской области. Ну, я так думаю, что нагревал. Тоже, в общем, с натяжкой можно будет назвать юристом. Все, якщо питань нема, я думаю, можемо завершувати. Всім дякую. До побачення.